Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо роботу парової машини Ватта. Знайди та доторкнися до поршня шатуном. Знайди та доторкнися до циліндра. Знайди та доторкнися до клапанів. Знайди та доторкнися до холодильника. Знайди та доторкнися до робочого тіла. Знайди та доторкнися до пальника. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Для початку увімкни пальник. Дослід показує роботу парової машини. Будь-яка теплова машина складається з нагрівника, робочого тіла та холодильника. Газ в процесі свого розширення виконує механічну роботу і частково віддає енергію холодильнику, щоб двигун міг працювати циклічно.